Уявіть, як це опинитися в оточенні на першому бойовому виході. Там на 6-ту, на 3-ю і там на 9-ту. Це типа не 0. Там вже -2. Прибігають, кажуть, Спартак Зеніт, Спартак Зеніт. Що їм відповідати? Тільки автомату в голову. Counter-Strike, не? Круче. Звідки у вашої групи така холоднокровність? Нема другого вибору. Якщо ти це не зробиш, ти останешся там в ямі. Вже 100-й день пішов, а ми все копаємо та копаємо. І рідні, друзі, і безвісти, і хоронили, і в полоні. Газ, виходить, йде понизу. Задихаєшся, легкі вигорає. Очі випікає. Ну, Бог всю дорогу бив нас. Скільки ми ходили, по мінам ходили, по скидам, по дронам. Такого в фільмах не покажуть. Якщо про цей епізод будуть знімати фільм, який це буде жанр? Бойовик 150 днів драйву. Ця історія може стати сценарієм для фільму. Як новоприбулі бійці пішли на перший вихід на нульову позицію 14 лютого, а повернулися аж 11 липня. Рівно 150 днів на позиціях. І це був їх перший вихід. Підтримайте героїчну історію воїнів 5-ї окремої важкої механізованої бригади вподобайкою та підпискою. Це дозволить поширити правду про ці події на широку аудиторію. Це село Андріївка Покровського району Донецької області. Коли наші герої зайшли сюди, то вже тривали бої в населеному пункті. Група з 4 людей зайняла одну з хат. Я Курця Олександр Сергійович, позивний «Хитрий». Нетесений Євген Олександрович, позивний Нео. До мобілізації остання праця моя була це далекобійником. Гузенко Володимир Сергійович, позивний Кокус. Служив з 11-го року за контрактом. Ремонтували самольоти. Бойова задача поступила зайти на нашу позицію, тримати оборону і слідкувати, що відбувається кругом. Поначалу слідкували, поки не почали сусіди державні ходити, як в себе вдома. Почали підходити росіяни, і ми, виходить, оказалися в самому центрі. Двіжа. Да. Розкажіть, як це відбувалось, да? Тобто ви сидите на хаті, вас було 4. Спостерігаємо, доповідаємо переміщення, хто куди переміщується, де техніка загуділа, там, перемістилася, таке. А потім вони ближче, ми вже бачимо, що вони підходять ближче до нас, 200 метрів, відкриваємо вогонь по них. Раз, другий, третій вогонь. Наче пройшло тихо, спокійно. І на 4-й раз ми відкрили вогонь, бо вони вже на нас пішли на нашу позицію, вийшли з повороту. Одного завалили, другого ранили. Він передав по рації, що так і так на цій хаті сидять укри. Так як вони називали нас німці. Сидять німці. Передали і почався артобстріл, почався дрони по нам працювати. Хати там стіни товсті, вона не солом'яна, але ж старенька. Потолок такий десь глиною підмощений. І скидами пробивається. На голову падає добре, двічі мені впало стеля. Контузія плюс стеля на голову. Підпалили хату нашу. Ми мусили переміщуватися в іншу. Почали переміщуватися, дрон нас спалив. На другій хаті знову те саме. Міномет, опять дрони скиди. Вибігли, глянули бліндаж. Запригнули в бліндаж. Потім почали скид у бліндаж, а потім закинули в бліндаж нам газ. Противогазів у нас немає. Ми почали задихатися, вискакувати. Вони прям в газ закинули, прям всередину? Я розумію, Да. це порушення законів війни, Прохід. Так, ну він газ, виходить, йде понизу, по землі і заходить в усі щелі, які тільки можна. І він такий плотний, що задихаєшся, ну, все горить. Легкі вигорає, обличчя. Очі випікає. Да, все вигорає просто. І ну, не було виходу, тільки виходить. І все, на вулицю. Треба... Да, свіжого воздуха хапнуть. Ви думали, що вже помираєте, так? Да, така вже, що вже все. Ми вибігли на вулицю, з трудом виповзли, полягали хто куди. Добре, що хватили свіжий воздух.
І воно Да, сразу, різко тако, да, наче пустив. нічого й не було. Зразу починаєш дихати, так хорошо стає. Піднімаю голову, а надо мною висить пташка із скидом. Ми швидко Назад в ход. у хатку. Да, забігаємо в хатку, а вона вже ж теж розбита, стін нема, криша розбита. Типа потолка немає в стілі. І, виходить, ми тільки в хатку заходимо і одразу прилітає міномет. І попало по нашому 4-му, 300-й, за 300-го Осколок. осколок. 2 осколка в плечі. Як його звали? Олександр Касік позивний. Ну, але мужик крепкий. Типа, сразу дає команду, він був поначалу на нас старший, дає нам команду, типа, на переміщення на слідущу хатку. А так ми зараз кочуємо. Отак Женьок сидить на дежурстві. Замість сигарет. Там пацики сплять. Це такий у нас кіт. Ось наш Касік устав. Курить хоче. Вже почти права рука робить. Прибігаємо на наступну хатку, типа, там ми його обробляємо. Ну, я вже виходжу на КСП, кажу, дайте нам куди-то, щоб. Ну, переміщення, тому що вже третя розвалена ця хатка. І вони дають, типа, ще на одну перебігаємо. Тобто 4-ту хату вам теж розбивають, так? Да. В який момент знімалося ось це відео, коли ви знімаєте в хаті, кажете, тут росіяни, тут росіяни, тут росіяни і ззаду росіяни. На якій це хаті було? А там на 6-ту. А там на 3-ю. А там на 1-у. А там на 12, ну погано видно. І а там на 9-ту. Все завалено. Скрізь просвіти. А як позавалювано, вже невозможно тримати оборону. Це на 4-й. На От 4-й. якраз до якої ми дійшли, так? Так. Да, це вже була. Це ми вже більше місяця там просиділи. Але ж ви все одно, ви закриті в просторі, у вас є набої, я розумію, вам скидають їжу, так? Їжу доставляють вампірам, дрон здоровий. Скидає раз у 2 дні пакунок з водою і пакунок з їжею. І павербанк, щоб ми змогли заряджати рацію і водичка. І так було. А бувало, що взагалі не було що їсти. Пару галетів було на 4. І все. Скільки днів? 4-5 днів. Поки атакували хатку, ми перебіг Саня, 4-й. Він заховався в літній кухні. Ми побігли шукати ще одну хатку. Уже без команди, без нічого, бо тут вже виходу немає. Тут Постоянно дрони. прихожа, така виходить, прихожа у хатку. Її повністю розбило, завалило, все тако перемішалося там. А 5-та хатка, і почули шум якийсь. Оказалося, там росіяни сиділи. Відкрився вогонь. Давайте в хату. Там дверей нема. Ну, я перший забігаю, тільки стою на порог. Мені звідти голос «Стоять!» Сидить Русь там, типу вже. І одразу відкривається вогонь по мені через лутку. Получається, я ще в зимній куртці. Курточка, рукав, було прошито все. Ну, і по-тихому чую, ну, стою ж, не рухаюсь, чую, типу, що він пішов, топ-топ-топ, пішов до них, до вікна туди. Я задки в сарай сховався, типу, пересидів там. Трохи, але ж тільки в сарай зайшов, одразу обратно пташка на голову, скид кидає. Типу. І потім далі ж вже бачу, ну теж чую стрільбу, теж вони перестрілюються, там гранати. Counter-Strike, не? Круче. Ми в погріб заскочили. Получається, напроти погреба, так збоку вікно виходить. Вони починають стріляти до нас у погріб. Але не попадають. Не попадають, бо як ми- наїскосок воно якраз в стінку. Ну що робити, кажу, давай будемо пробувати відстрілюватися, виходить же треба звідси, здаватися ніхто не буде. Я підходжу поближче і вікно їм цілий магазин набоїв вистріляв. Чую, а Саня чув крики, що Ну, «помогіть», ті підстрелили. крики «Помогіть! Помогіть!» Поки йому дав перезаряджай автомата, достав гранату.
Кинув гранату під вікно. Ну, це ефекту нічого не дасть, понятно. Ну, хоч трохи, може, налякає, одійде від вікна. Ну, кажу, давай, кажу, по одному тепер, кажу, з прострілами будемо виходити. Перший я постріляв в вікно, випригнув удачно. Заховався за угол, дивлюся, з другого вікна вилазить автомат. Ну, він повністю не вилазить з головою, просто з руками так виставив і починає в мою сторону прострілювати. А в мене автомат як стояв отако в його бік, так я й пішов йому по рукам. Він заховався. Я тікати. А я ще, виходить, А він ще в погрібі. В погрібі. Ну, тоді чую, затихло все. Ну, тобто вже не стріляють. Давай я. І слухаю ж, вони цього, ну, 300-го, виходить, там щось, теж ж медичну допомогу там надавали. Я так само з порозстрілами. І, виходить, я вибігаю на дорогу, там дорога. І по дорозі вони мене, ну, то не потеряли. Так, да, ти напряму, а я, виходить, кущами ходив, оббігав, у кущі впав, дивлюся, вони над хатою кружаться. Думаю, що... FPV. Думаю, зараз знайдуть все. Далі мені тут бігти нема куди. Поки вони там кружляли, я швидко назад, ми на 4-ту хату, ту, що розбита, відкотилися. Думали, що хитрий вже все. 200. Постріляли, він замовк, де він дівся, нема. Часу вже пройшло багато. Рядом була ще одна хатка, типу, але вона розбита вже теж. Криші нічого немає. Я його, виходить, йшов за ним, метрів 20 десь біг, але десь він впав в кусти, що я його не побачив. Загубив. Да. І, виходить, забігаю, бо кружляють пташки, типу, ці дрони, треба ж десь сховатися. Типу. І я забігаю в цю хатку, падаю, знаходжу там комнатушку, така ванна, типу, там метр на метр. Я закриваюся в ній, затуляю всі дірки, лягаю на пол, просто підпираю двері і пролежав так рівно 6 годин, не рухаючись, просто чекав. Чую шорох, підходить, ну, йде до хати, теж наближається, по шифер тріщить. Воно ж розбито все, тріщить шифер. Я зустрічаю, ну, вже двері, я вже стояв біля вікна, щоб випригувати. Я зустрічаю його, в очередь, типу, в двері пускаю і сам тікаю в вікно і біжу, типу, до них. Вже все одно, там, чи літають, чи не літають. Ну, забігаю до них. Я був такий щасливий, як побачив його. Бо вже ж по рації передав, що чоловік, все, 200-й. А тут забігає хитрий, така улипка одразу. Ти живий, кажу? Він каже, да, і цілий. Я опять на рацію виходжу, кажу, вибачаюся, кажу. Він цілий. Як? І не ушкоджений? Ні, кажу. Все, кажу, прибіг до нас, кажу, у нас компанія опять та сама в зборі. А ти по тим чувакам ти завалив там росіянам? Не знаю, я його, я його побачив, я по ньому насипав. Типа, в магазин випустив, і одразу в окно я не дивився, чи живий він там, чи не живий. Поки ми по одному бігали туди-сюди, вони нас загубили, куди ми ділися. Получається, ми в цю хатину забігли. Вони вдвох були в погребі, а я із пораненим були в літній кухні. Теж на землю настелили, що знайшли там якийсь спальник, позакривалися, там холодильники розбиті були, тако понакривалися, щоб хоч трохи нас не бачили. Бо теж і криша розбита, все ж було розбите. Просиділи зо 5 днів, і ми вирішили перебратися в хату, бо ну, там нереально. Ми перебралися в хату, знайшли цілішу кімнату, да. Закрилися, кроваті були, поставили. 2 чоловіка спить, 2 чоловіка дежура. Да. І так мінялися сутки в сутки. 45 днів просиділи на цій хатці. Ви неодмінно почули цей надокучливий звук. Це оператор Бодя. Ходить між камерами і тріщить підлога. Ми ретельно готувалися до зйомки. Тягнули у відрядження купу світла, камер. Ніби всю техніку зібрали. Та ну скільки ж можна? Знову брак по звуку. Та виявляється, на інтерв'ю іноді треба брати шуруповерт, саморізи, молоток, акумуляторний ліхтар та купу інших інструментів.
бо хочеться зробити все на найвищому рівні. Добре, що є Дніпро М. Це мадридський Реал своєї індустрії. Тут є все для роботи в польових умовах. Акумуляторні інструменти, садова техніка, зварювальне обладнання, генератори, ліхтарі і чимало товарів для обслуговування авто. Дніпро М – це понад 600 салонів та інтернет-магазин зі швидкою доставкою по всій країні. Лінк на нього я, до речі, залишаю в описі до цього відео. І що важливо, тут діє знижка для військових – 20% на всі неакційні товари. На кожну годину вокруг хати, типу, 500, 200, 300 метрів, типу, просто. Росіяни? Да, по кругу ходили, перебіжки. А так за день, типу, ми тоді читали, 30 росіян в одну сторону тільки проходило. Це в одному напрямку, а ще плюс так, і так, і так. Ти вважаєш, вони розуміли, що ви там, чи просто пощастило, що чи там хату закинули, вони туди не лізли? Ту хату, ну, вона взагалі вже була розбита, типу, така вже і горена була. Ну, типу, там криш, стін, вже толком нічого не було. Просто, ну, і вони на неї звертали, типу, як уваги, я не знаю. Ти можеш пояснити, де ви в один момент опинились? Це, типу, не 0, а ви вже були там мінус, да? Там вже мінус 2, мабуть, навіть, я можна так сказати. Друга лінія їхня, так? Да. Типу, вже в тилу у них були, прямо аж в тилу капець як. Ну, і вони вже просто собі ходили з водичкою, там. Без зброї, так? Да? Да, без зброї ходили також. Просто спокійно собі. Так, тихо, нічого не передбачалося, як кажуть. Потім чуємо шорох і забігає, виходить, рветься до нас у хату, а у нас двері, воно вже позавалюване все було. Він в гараж забігає. І за ним йде слідуючий. А це, виходить, був носільщик. Ага. Тобто, ну, вони там своїм носять їжу, воду, сигарети. І, з великими баулами, так? Да, да. Получається, він забіг у гараж. Той прийшов його забрати, виходить, каже, пішли. Той каже, я не пойду, типу, я сам пойду. Типу, іди, я сам пойду. І все, вийшов відказ. Ну, той каже, ти, ну, починає, ти типу, пішли, типу, і нічого ж такого не цей. І той йде в відказ, каже, я не пойду, і все. Типу, я пойду сам, і все. І, коротше, той чутно одразу стрільбу, пародійки кричить, він застрелився і убігає, типу. Була думка там в полон здатися, чи такого взагалі не було? Ні. Ні, такої мислі у нас не було. Навіть як побігли ми до хатки до росіян, де ми в погребі сиділи, я йому одразу сказав, в полон ніхто здаватися не буде. Тільки з стрільбою виходить. Як взагалі було психологічно витримати таке навантаження? Жити хочеться, і вдома рідні ждуть, діти. Хоча вони ще тоді, по-моєму, не знали, чи ми живі, чи ні. Ти казав, що були і сльози, і сміх, та коли були сльози? Коли вже криша їде, ну, типу, вже не розумієш, що нема вибору. Типу, нема виходу взагалі. Ну, типу, почали вже опускатися руки, вже. Ні, потім піднялись, встановились. Далі що відбувається? Ці один одного прибили, ви далі сидите тихенько, так? Да. Ну, так, да, виходить. І слідкуємо переміщення. А виходить, вже вони нашу хатину, що з 4 сторон вони вже, виходить, нас. Так, да, ходять і спереді, і ззаду, і справа, і зліва. Але вони ходять під якимись чи наркотиками, чи щось, ну, щось є, бо летіла пташка наша, побачили, що через поле, виходить, в посадку йде росіянин. Він йому, пташка скидає йому скиду, так около нього, прямо розривається коло нього. Він так подивився і пішов, наче нічого й не було. Ну це ж не людина, це щось вже ж вколото. У аптечках в них або у рюкзаку в них такий, наче маленький кейсик такий, туди вставлені 2 ампули. І з чим вони біс його зна. І шприц у них постійно з собою. Одна ампула була вже використана, друга ще ціла, щось колять собі. Просто так оглянули ампулки, а що там? Зразу викидали, що Була ситуація, 3 росіяни йшли,
Я відкрив вогонь по них. Двоє, а там, виходить, дорога така, наче в яру. Двоє впало, а ну, живі, я по них ще не стріляв. А по первому я почав вести вогонь, він упав, ну, я в нього попав у ногу. Він упав. Я в нього випускаю весь магазин набоїв, дивлюся, наче не ворушиться все. Поки я перезаряджаюся, він піднімає голову. Я знову йому стріляю. Той підривається і тікать. Тобто, значить, взагалі. Наче нічого й не було. Але ж, Тобто він підстрелений був, да? але ж вдогонку я йому бачу, що в плече попав ще і в ногу. Ну він так і побіг. Термінатор? Получається, да, робокоп якийсь. А що далі з ним було, невідомо. Ну, я думаю, що дія тих наркотиків, що вони приймають, вийде. І здоров'ячко його похитнеться дуже швидко. Ми часто чуємо цю тезу, та виявляється, це не міф. Використання психоактивних речовин на війні тягнеться від часів Одіссеї Гомера. Раніше це були природні рослини, гриби, а з часом синтетичні препарати. Стимулятори були у війську нацистської Німеччини. В 40-му році німецькі військовослужбовці отримали понад 35 мільйонів таблеток метамфетаміну, що дозволяло не спати до 3 днів під час вторгнення до Франції. Навіть Британія на старті Другої світової видавала амфетамінові пігулки солдатам, щоб підвищити пильність, енергію, покращити витривалість. Американські солдати отримували ін'єкції анаболічних стероїдів перед відправленням в далекі патрулі під час В'єтнамської війни. Центр національного спротиву повідомляв, що російська армія використовує заборонений наркотик промедол. У високих концентраціях він викликає відчуття ейфорії, яка дозволяє частіше погоджуватися на м'ясні штурми. Але це не рятує від поранень та смерті. Повертаємось до ситуації, ви на хаті вже сидите скільки там більше місяця, ось ці останні, так? І вам постійно кажуть, чекайте, тобто ви чекали погоди, так, для того, щоб дрони в дощ не літають, так? Ну так, щоб підійти, ну, якось, на безпечну відстань, на евак. Щоб могла машинка під'їхати та забрати, типу. Ти на відстані один від одного, щоб не скупчення було. Тобто, як мінімум 20-30 метрів один від одного. Виходимо і з першої хати вже відкривається вогонь по нам. Ну, продовжуємо рух, бо виходу немає більше. Тільки відходити. Справа вогонь по нам ведеться, зліва вогонь ведеться. Ми йдемо далі, поки не дійшли до дотів і почалась опять стрільба по нам. Ми так трошки порозбігалися, позалягали. Хто в яру, хто там на бугру, хто ззаді ще в другому яру лежить. І треба було вперед йти і збиратися вже якось до кучі. Ну, втрьох ми зібралися, 4-й за нами не вспів. Десь він і залишився там. Уявіть, як це виходити, коли з усіх сторін по тобі стріляють. Ясно, що хлопці розбіглися в різні сторони і не могли контролювати одне одного. Саме тому вони не до кінця розуміють, де лишився їх 4-й побратим. Хороший хлопець, спокійний, рівноважений. Отримав поранення. Зараз невідомо, живий він, не живий. Може в полоні, а може і загинув. Дитинка сталася. Ну, надіємося, що побачимося. Ще надія є. Ви його чекали там далі? Я розумію, що була якась точка, де ви мали зібратися, да, приблизно? Тобто скільки ви таким чином пройшли? Так ми пройшли приблизно 2,700, десь 3 кілометри. До 3 кілометрів. До 3 кілометрів, так. Да. До наступної посадки? Так. Дивіться, ну я думаю, що для глядачів так люди можуть подумати, що це якась там бойовик, да? Люди виходять звідусіль блокбастер, звідусіль стріляють і не влучають. Якщо по логіці говорити, то вас мали покласти. Ви ж це розумієте? Так, нам просто якось дуже крепко везло. Да, свистіли пулі над головою. Ну. Не знаю, чи ми в броні родилися, що воно все прилітало якось мимо. Так само і по скидам, по мінам бігали, типу, все не розривалося, ніде нічого. І по мінам теж бігали? Ну, скиди валялися в посадки.
Ми ж швидко ляп-ляп-ляп-ляп, а вже потім вже пробіли, глянули, а там скид лежав, по ньому пробіли. Ну, Ну, так він не зірвався. не зірвався, слава Богу, пішли далі. Ви доходите до посадки, що далі? Чекаєте четверту людину? Вже темніє, нам треба укриття якесь шукати. Поки ми бігали, там шукали кустики якісь, щоб десь заховатися, на нас виходить росіянин. Ну, ми полягали, із 3 автоматів його поклали. В нього була накидка добра, що не просвічується. Закладемо. Викопали ми отаку Ну, сантиметрів 20. да, ямку, отаку повдовжки. І цілу ніч під цією накидкою ми просиділи. Щоб не засвітитися. Типу. Не просвічується, що теплаками, да, не Да, видно? да. Не віддає тепло, бачу. воно, типу. І Просиділи до ранку, 4-й до нас не підійшов. Була команда «Шукайте укриття» і чекайте далі команд. Знайшли друге місце, почали викопувати собі яму. Ну, маленький бліндажик такий, бліндаж. можна сказати. накрили ще оце тряпкою цією, і так просиділи, коротше, ще теж місяць в цій ямці накритій. Але жити хочеться, ми за день його викопали. А чим копали? Лопаткою. Була лопата? Да, Да, лопатка, нам скинули яка дуже лопатку. виручила. І так, типу, там туди підлізли і сиділи, накрилися цією штукою місяць. Так. Вам так само скидають все. Да, вже нову точку зробили нам. Там хавчик. Газети нам прислали під табак. Рядом був бліндаж 200 метрів. Туди росіяни любили частенько заходити. Ну, наші дрони, Розібрали. Баба Юшка, дрони, почали їх розбирати. А чому ви в той бліндаж не пішли? Нам була команда дана, ідіть шукайте бліндаж. Ми Десь він туди рванулися, почули, що там якийсь шепот. Ми не рискнули туди заходити. Ну, нас питалися якось прикривати, допомагати. Пташки постійно тренкували, постійно Поки ми там доповіщали. сиділи, пташки над нами постійно крутилися наші. Там до вас движуться. Будьте насторожі. Ну, до нас вони, ми їх не зустрічали, вони питали, передали, з що зеленка не видно. Да, вони йдуть. Якщо він дійде до вас, зустрічайте. Вони їх самі питали з пташками розбирати, щоб до нас вони не знайшли нас. Щоб в Взагалі основному 2 ходять чоловіка. по двоєчками. Рідко коли 1 і рідко коли 3. Все, більше нема. Двоєчка йде. Якщо навіть одного застрелили, то другий співає втікти. Те, що вони пруть, вони як мурахи. Їх багато, але ж одних толку, скажімо так, немає. Вони м'ясом просто заганяють. Вже 100-й день пішов, а ми все копаємо та копаємо. Сьогодні висоточка. Як кажуть, жити хочеш, бери копай. Ще місяць ви сиділи в посадці метр вниз і 2 ось так, да? 2 в длину. 3 людини Так, майже в обнімочку. постійно. Постійно так ноги зігнуті. Впродовж спілкування хлопці кілька разів наголошували подяку побратимам, які завдяки дронам їх координували, направляли їжу, набої та інше. І кожен з нас може підтримати збір нашим воїнам для 5-ї окремої важкої механізованої бригади на комплектуючі FPV. Банка буде в описі до цього відео. Я бачив, було одне відео, де ви типу голилися. Отак ми в польових умовах стражаємося, бриємося. Вже 2 побрилось, постриглося. Скоро я буду, бо заріз. 10:43, банний день, вся біда. Отакі ми халупі живемо. Це в цій посадці у росіянина ми знайшли тример. А щоб не воспользуватися ним? Поголилися, постриглися, себе привели хоч до порядку. Салфетки вологі є, витерлися. То хоч легше набагато стало. Дихати легше стало. Оказалося, спереді ще в оточенні ще одна група сидить. І з нею зв'язок Тільки через КСП нас. втратив тільки через нас. І нам сказали чекати цю групу, поки не підтягнеться до вас, а потім буде вихід 2 групи разом.
Тоді якраз був такий момент, що 2 дні була погода. Дощ. Да, дощ. І ми давай виводити їх, типа теж. До нас. Через нас ми, виходить, витягнули їх, КСП. Ви разом зустрілися прям? Да. Скільки їх то ж було? Троє. Уже 2 групи одразу виходять. 6 людей. 6 людей. Але відстань треба, щоб була Між група групами. метрів хоча б 50-70. Ага. І так ми 2,5-3 кілометри ще раз одійшли. І так, виходить, прийшли ми в бліндаж. Ну, там ми вже наші теж пацани сиділи. Вони сказали, що там ще є бліндаж. Ми перейшли в той бліндаж і там ще пробули місяць. Хлопці виділили нам одного проводника до бліндажа. Ми втрьох із проводником пішли в слідуючий бліндаж. А ззаді група, що за нами йшла, вона залишилася у цих хлопців. І треба в бліндаж заходити з прострілами, бо хто його знає. Ночі, може, там хтось зайшов, незвані гості. І проводник наш почав простріли робити, а там стояв ящик із скидами. Він, виходить, в нього влучає, і детонація, взрив, і йому осколком прилітає в голову. Ми його давай підлатувати, усе, кров зупиняти, перемотувати. Да. Перед цим якраз по цій місцевості каталась машинка, перед тим, як ми сюди прийшли. За пару днів. Да, за пару днів. Ми прийшли сюди, пару днів ще посиділи, повинна була по нас заїжджати машинка, а вона не доїхала. Вже заїхати не може, бо Да. вже обстрілюють. росіяни вже ближче підтягуються. Ми відходимо, виходить, вони ближче до нас. Ми відходимо, вони ближче до нас. І вже не може машина заїхати, забрати. Так само. Ну, Ми з цього бліндажа вийшли на слідуючий, а та група, що за нами йшла, переходить в цей бліндаж. І так ми переміщаємося з бліндажа в бліндаж, щоб була позиція для слідуючої групи. А на другий день вже зранку до нас Починають завітати Да. гості. Ми відпочивали, а цей військовий, що з нами з 46-ї бригади, залишився, він дежурив якраз. І прибігає хлопці, каже, чуть голоса. ми всриваємося одразу, ну, хлопці, броню, все накидать. Я зрозумів, що броню це поки я все надіну, це буде довго і нудно. Я вже бачу, що він йде. Молодий хлопчина, років до 25. Каже, пацани свої пацани. Ну, я недовго думаючи, і почав відкривати вогонь по ньому. Бо своїх тут немає, тут тільки українці. І він сюди прямо, якраз у нас, виходить, спуск у бліндаж, і він сюди впав, я його застрелив. Ви взяли рацію його? Рацію, рюкзак, з сигаретами теж розжилися. У нього теж були ці ампули. Да, це в кожного. Це в кожного. Далі ви знали вже паролі їхні, як вони між собою спілкуються, чи як? Нам КСП сказало паролі, в них, виходить, «Спартак», «Зеніт». Такі футбольні. Да, футбольні команди. Тобто один каже «Спартак», а другий має відповісти «Зеніт», так? Типа так. Прибігають, кажуть, «Спартак», «Зеніт», «Спартак», «Зеніт». Що їм відповідати? Тільки автоматом в голову, по-другому ніяк. Така ситуація ставалася, так? Да, приходили і «Спартак», «Зеніт», «Спартак», «Зеніт». Кричать. А що їм відповісти? Нічого. Тільки очередю. І ви це на цій позиції було, так? Да. Ми ж цього витягли, і після обіду вже. Наступні. Да, після обіду приходить. Після обіду вже я чергував, дивлюся, двоє йдуть, підходять, але вони до нас не підійшли. Вони постояли, так подивились, покружляли і пішли далі. А потім почала їх крити міномет, і вони от із посадки, чуємо вже по криші, по бліндажу гупотять. Пацани свої, «Спартак», «Зеніт». І він через кришу, виходить, отак до нас заглядає в бліндаж. Ну, я йому в голову лупанув, він упав сюди, опять де попередній був. По-другому відкрив вогонь, ранив, він автомат кинув і утік, виходить. Знову поранений і тікає, так? Да. Ну, а цей, що я застрелив його, виходить, командир роти,
старший лейтенант. Він входив, походу, як по позиціям, в нього був журнал. Перевіряли, видно. Да, написані позиції всі і позивні, типу, і напроти кожного позивного, типу, там плюсики, там, чи 200, чи 300. Да, хто де сидить. Да. Він, типу, як ходив, перевіряв по ходу. Як... Але як до нас попав, Да. непонятно. Я одну тему не розумію, що це таке місце, де, по суті, нібито і ми контролюємо, і вони вважають, що вони контролюють. Да, Да? да. Тобто це абсолютно сіра зона, так? Їм кажуть, що там, допустимо, зайняли точки, це їхні, але вони, по суті, ще наші. І, їм кажуть, що давай вперед. Як м'ясо. Думаю, зараз зачистять, штурмануть. Не виходить трошки. А вийшло так, що він дійшов до своїх, поранений, і сказав, що на цій позиції сидять німці. І нас почали накривати міномети, Да. FPV-шки. FPV-шки, але якось так удачно, що у нас стояло дерево, висока куча землі, що, виходить, міномет обстріляв кругом бліндажа, і FPV-шки теж, виходить, збоку впали. Цю кучу цю. Перед входом, виходить, була куча землі, і FPV просто не могла залетіти до нас у нору. Вход розбили, типу, остався один квадратик. Ми заложилися повністю його. Мішками. 2 ряда мішків, одна дирочка осталась. Чисто, спостереження. Да, для спостереження, для прострілу, щоб вдруг чого. І все, і сидимо отак. І на наступний день, ранок, 4 ранку, якраз світає, я почув, що рація російська балакає. І чую по рації, що давай взводь, бросай, і у тебе 10 секунд, щоб с***ться. Я бачу форму кацапську, російську. Він якраз, виходить, на вході до бліндажа. Я відкриваю по ньому вогонь, я думав, він гранату хоче кинути. Відкриваю вогонь, він утік. Тобто він прямо вже підійшов до вас, так? Да. Йому сказали по рації, типу, кинуть гранату нам прямо в дирку оцю, яка в нас відкрита. А оказалося, то не граната, а ТМ-ку він приніс із запалом. І це, щоб він нас закинув нам, то ми б вже не сиділи тут. Для розуміння, хлопцям в бліндаж кидали протитанкову міну, силу вибуху якої можна оцінити наочно під час боїв за Андріївку. За рахунок того, що ви швидше вийшли, він не встиг це Що зробити. я відкрив вогонь, він просто її кинув і втік. Потім Вона не Вован спрацювала? Ні, він не спів її звести. Він не дьорнув чеку, типу. Це саморобна, типу, виходить, противотанкова міна. Це здорово. Із запалом. Вони вже переробили її. То Вован потім на вірьовочку і клоц виніс подальше. Там копанір у нас Копанір був ззаді. ззаді був. І він в яму туди спустив тихенько. А далі, наче більш-менш спокійніше було. То вони перестали, вони поняли, що там, тобто ми поки стоїмо, держимо оборону, вони туди перестали ходити. А потім по рації чуємо, що по-російськи, що розчет розбит, птички згоріли. І 2 дня тишини. Ні жодної пташки не було їхньої. Тобто наші на випередження спрацювали, розбили їхні. І ми ж так само ж перемістились до іншої групи. Щоб, виходить, 1,5 кілометра прийшли на 9-ту. По посадці. Да. По посадці Без прийшли. дощу вже. Да, без дощу. Хороша посадка, така зелена. І тут пішов дощик. І нам кажуть, давайте через поле другу посадку. За 40. Займайте. Да. За 40 хвилин там перебіжали ще одне поле, 1,5 кілометра. Десь, так. І сказали, мають бути наші. Прийшли трохи далі і донарвались на других наших, типу, попали. Дрончики теж. Це ми перший раз якраз вийшли на зв'язок. Там інтернет, Starlink, типу, все як полагається. Потім ми ще посиділи пару днів, і до нас перетягнулася ще одна група, теж з іншої, виходить, дружні, як ми кажемо, перетягнулись до нас. Скільки? Двоє, да, перетягнулися. Да, у нас з 4 до 6, типу, був такий просвіт, ще дуже, дуже тихо. Та дрони не літали, нічого. Типу, в цей момент ми робили перебіжки, до нас робили перебіжки. Ми 4:30 ранку як стартанули і пішли по полям, по посадкам, переміщались одразу, що нас ні наші дрони не бачили, ні російські не спалили. І ми пішли аж до конечної точки Дніпропетровську область, ми аж зайшли. Аж Дніпропетровська область? Да. Останній ривок це у нас був більше 10 кілометрів. Вже спека піднялась така, ми вже єлі доходили.
Не знаю, які емоції були, коли ви вже вийшли, що ви тоді подумали, що ви тоді відчули? Це було що реально. Типу, що вже виходимо чи що, вже не вірилось на це. Ще одна місія була це швидко виїхати машиною, щоб Бо не дай Бог десь прилетів. Якраз вони пасили цю дорогу постійно, і вони просто долітали до дороги, лягали, сідали на дорогу посеред дороги і чекали, поки якась щось Поки хтось заїде. буде їхати, так? Да. Да. Ну, ви були в Збройних силах України, просто в інших родах військ. Ви взагалі просто там прийшли через рекрутинг там і так далі, так? Вперше опинилися в піхоті в такій ситуації, так? Як морально взагалі не згоріти, от коли ти опиняєшся в умовах, коли ти в кільці, звідусіль стріляють, як, щоб криша навіть просто не потекла? Та як, один одного піде вже. Петро, криша реально їхала, зривало постійно, морально. Дуже Важко було морально. Дуже важко. І ругалися між собою. Да, бувало. постійно. Через 5 минут обратно ж. Да, менше Як стало. нічого не було. Ну, да. Бо вже просто криша їде і все. Ну, Треба підтримувати один одного і слідкувати за тим, що відбувається. Саме головне, щоб ніхто до тебе не підійшов і завжди на випередження реагувати. Дивіться, ви до цього не були між собою знайомі. Ні. Ви зараз, як сім'я, чи навпаки такі люди, які хочуть розійтися і більше ніколи не побачитися. Вони ж по-різному. Наоборот. Хочеться, вже як сім'я, вже як один. Всі У як вас аж один. сльоза, да, трошки? Трошки є, як спомню. Що вас навчила ця ситуація? Навчила держатися разом. Це Саме головне. саме головне. І підтримувати один одного. Щоб дійсно кукуха не поїхала. Да, саме головне не здаватися. Не опускати руки, боротися до останнього. Ви відчуваєте себе супергероями після такого, що ви прийшли? Та ні. Не. Щоб вірили, щоб не здавались. Це все таке віра в людей, щоб була віра в свої сили, щоб не опускались руки. Вірили до останнього, наборолися. Щоб не так воно страшно, як здається на перший раз. Поначалу, страшно, а так, потім якось легше, набагато легше після того, як вже проходиш це. Другий раз, то вже воно легше буде. Супергерої. Ми виконували свою задачу. Поставлено. Дякую вам дуже за вашу службу, за те, що ви зробили. Це був перший вихід, а поводили себе як Рембо. Правда? Що я відзначив для себе, так це скромність і простоту справжніх героїв. Вони вперше давали інтерв'ю, а я прошу не шкодувати слів підтримки в коментарях для них та їх родин, які чекали на них. І дуже хочеться, щоб командир групи Олександр Касік ще повернувся живим і здоровим.